Купуєш марку, донатиш на військовий госпіталь. У Києві представили волонтерський проєкт, мета якого – зібрати значну суму грошей на оновлення обладнання для Київського військового шпиталю. До створення марок долучилися і військові. Більше вже готовий розповісти наш кореспондент Назар Войтенков. То що це за проєкт, Назаре? Що кажуть про ідею і у самому шпиталі? Кошти, якому, власне кажучи, я так розумію, і збирають. Ларисо, власне, це проєкт, який називається «Із полум'я зародилися». Як ти правильно зазначила, його мета – це зібрати дійсно таки велику суму на оновлення устаткування у Київському військовому шпиталі. Як говорять нам в ініціативній групі, які започаткували цей проєкт, свого часу, а саме минулого року, на початку активної фази війни, повномасштабного вторгнення, госпіталь приймав дуже багато військових, говорили про від 50 до 70 осіб за одну добу. Казали, що доводилось їх розміщувати в різних палатах, хірургічній, в приймальній, ну, практично в усьому приміщенні госпіталя, через що було перенасичення. Після того, як росіяни відійшли з Київщини, стало трошки спокійніше, зрозуміло, що потрібна реставрація. Власне, проєкт з реставрації вже створений, ми навіть бачили картинки, це дійсно буде дуже гарно. Натомість потрібно багато обладнання, яке допоможе рятувати життя наших оборонців. Тож далі про це слухаємо. Це буде ургентне відділення і приймальне від в одному, для того, щоб важких пацієнтів можна було зразу приймати в комфортних умовах, де буде сконцентрована більш сучасна діагностична апаратура. Це і рентген, і МРТ, і КТ, де, і ліфт, який цих поранених можна буде доставляти прямо до операційних. Власне, що особливо про цей проєкт, то те, що до нього дійсно долучилися військові, а саме їх фотографували, аби потім публікувати на марках, які згодом можна купити за благодійний внесок. Благодійний внесок марки – це від 950 гривень. І також створили, а правильніше створять артбук, де будуть зібрані усі фотоколажі, і їх можна буде придбати від 10 тисяч гривень. Так, Олександр Погребицький, який також взяв участь от у цих фотосесіях, у створенні цього проєкту, розповів, що дійсно госпіталю треба допомагати, оскільки нині це і стабілізаційний пункт, і там же ж проводять лікування військових. Що говорить Олександр? Давайте послухаємо. Ресурсів не вистачає, бо війна вже трошки масштабувалась в інший характер. Вона вже не тільки на сході бойові дії, у нас лінія фронту збільшилась, відповідно, і поранених набагато більше. А потужності, вони так пропорційно не ростуть, тому є необхідність допомоги військовому шпиталю. Власне, розповів також Олександр, що додають до цього продажу марок і артбуків аукціонні лоти, яких нині 19, їх представили військові, і серед них навіть є лоти Валерія Залужного. Пізніше з цим всім можна буде ознайомитися на сайті проєкту «Із зародилися з полум'я». Такі новини, Ларисо. Назаре, дякую. Назар Войтенков про те, аукціон марок для допомоги військовому госпіталю. Отже, рух